Це найвідоміша різдвяна пісня, яку щороку співає вся планета. Її обожнюють як прості люди, так і голівудські режисери. Увесь музичний світ визнав Щедрика піснею 20-го століття, а Україну – країною пісень. Написав цю мелодію відомий український композитор Микола Леонтович. За своє життя він створив 5 варіацій Щедрика, на що йому знадобилося 18 років. А нині її виконують у різних стилях – рок, поп, джаз, кантрі. Крім Щедрика, Леонтович написав понад 40 пісень, але загинув у 43 роки від рук чекіста. Коли звучить його Щедрик, світ завмирає. Пові вітри бойносенькі, писуш фартук тонесенькі.